про «Слугу народу» фракцію Сергія Марікненка та Антона Ярмолюка. У кожного, ну, в Антона Ярмолюка досі не вказано, де він приймає громадян, немає інформації. Також не вказано телефону контактно, вказана лише електронна пошта. І я неодноразово наголошувала на тому, що має бути якийсь контактний телефон, за яким можна було зв'язатися з депутатом, тому що, ну, через електронну пошту спілкуватися, це також вибачте. Депутат пообіцяв, досі цього немає. Якщо говорити про прийом, вони говорять, кожен з них, що вони приймають людей, але, типу, де вони приймають і на свої прийоми не запрошують, і місця немає, теж не зрозуміло, як це підтвердити. Сергій Марікненко недавно він опублікував дані про те, що він проводить прийом за попереднім записом і телефон свій опублікував, але де проводить, місця розміщення приймання також немає. І я неодноразово намагалася зателефонуватися за цим номером, але він слухавку не взяв. Ось так. Щодо Сергія Капліна, ви вже трохи почули про те, що він не сприймає взагалі практику проведення таких постійних прийомів щомісячних, і типу, він цілодобово кожен день і ніч приймає людей, але підтвердитися також не вдалося. Також у нас була в цьому списку і пані Владлена Каплін. В неї також досить довгий час не було оприлюдненої інформації про прийом. Коли вона вже оприлюднила, я там намагалася до неї потрапити. Вона була на лікарняному, потім були святкові якісь вихідні. В день її прийому це також дуже депутатам щастить інколи на них. Ось в цей понеділок я нарешті до неї потрапила, тому я до себе її занесла до тих депутатів, які прийом проводять.